Katharina i Chonaya Rita. Вони є ще маленькі. А паспорт уже є. Це найменші мешканці ферми україно-німецького підприємства «Неємія», яке заснувало подружжя німців Дьобрих у селі Протопопівці Приютівської громади. Загалом у господарстві 36 корівок. Також вирощують пшеницю, соняшник, кукурудзу й інше. Дружина Габріела опікується тваринами, а чоловік Ахім – обробкою полів та обслуговуванням техніки. Наразі вже розпочали весняно-польові роботи. І що буде, пацаник, чуть-чуть кукурудза. Чуть-чуть соя. Ну, почет для корова просто. Родина Дьобрих приїхала на Олександрійщину з німецької Саксонії ще у 1992 році з благодійною місією. Лікар-анестезіолог Ахім привіз обладнання для лікарень. Подружжя вирішило, що просто щось давати замало. Треба власним прикладом допомагати українцям ставати господарями на власній землі, пропагуючи Слово Боже. Так, професійний медик змінив операційну на господарський двір в Україні. Тепер знається на різних видах сільгосптехніки. За допомогою лише двох робітників обробляють 240 гектарів орних земель. У мене є тракторист, і я сам, звісно, на трактор, на комбайн, на що треба, на ремонт, плитки, ламінат, ми все сам ділимо, як треба. І там ще водитель є, Іван. Також в ТОВ «Неємія» ще працюють троє людей на господарському подвір'ї. Є три пекарі та три продавчині. Адже підприємство спеціалізується на виготовленні хлібобулочної продукції, у тому числі соціального призначення. Для пенсіонерів ми даємо це на 5 гривень. Це спеціально 350 грам. Це теж такий більше шито, муку і закваска. Це саме вкусне хліб. У виготовленні хліба використовують німецькі технології. Причина – це ґрунт, це закваска. Ну, я слухала, що бабушки в Україні теж печуть так. Змісті закваска, і це для здоров'я, це лучше. І остальне – все німецька технологія, і поэтому, ми любимо наш хліб. Майже вся сировина у хлібові – власного виробництва. Купують хіба що цукор і дріжджі. У нас 26 молочної і остальної маленькі і один бічок. Саме краще. Да. І ми, нам треба молоко для пікони, нам треба творог. І потім ми, звісно, ще готуємо сир і масло, продаваємо сливки. І це дуже добре. І ми всі готуємо всі без консервації. Тобто у нас натуральний продукт і свіжі, і отлично. Тобто ми любимо наші продукти. Ахім і Габріела – громадяни Німеччини. Але за 22 роки проживання в Україні вони прикипіли тут душею і серцем. Не залишили Протопопівку навіть після повномасштабного вторгнення. Поки це наша задача, тому ми на місці. Да? І ми сказали, все одно війну, все одно це наша задача, і поки спокійні, ми не убіжаємо. Да? І ми спокійні, ми не боїмося, да? А це тому, що у нас такий стовбик в серці. Да? Да. І ми вже 22 роки в Україні, ми любимо. Подружжя виховало 4 доньок. Всі проживають в Німеччині, хоча найменша Хелен виросла в Україні. Тут здобула середню освіту. Зараз вона студентка німецького вишу. Вчиться на соціального робітника. До батьків, які стали для неї взірцем порядності і людяності, приїхала на відпочинок. Я можу працювати з бездомних, з піпо, які там мають залежність всі в таких роботах. Мої батьки мають тут робітники, які мають проблеми. Вони допомогли їм, дали їм роботу, офіційну роботу. І це як мій приклад, теж хочу. В Німеччині зараз живуть багато українців, багато другі іностранці. Так я хочу їм допомогти, що вони зрозуміли, як жити в Німеччині, що їм було легко. Тому що я тут була завжди
Німка, а там, якщо я була в Україні, я завжди була українка, якщо я була в Німеччині. Родина завжди демонструвала свою громадянську позицію. Особливо відкритою вона стала після повномасштабного вторгнення. В себе вдома прийняли сотні переселенців, а на батьківщині просять допомоги для наших захисників. У нас є такий фонд, звісно, і у нас багато людей. І ми в прошлом місяць. Просто місяць ми були в Германії. І, звісно, ми просимо, якщо ми там є, то ми просимо на допомогу. Тому що ми прості люди. На фронт родина Дьобрих передавала запчастини для автівок, мавіки, медичні засоби та обладнання для шпиталів. Остання допомога війську – 6 дронів, на які задонатили їх земляки в Німеччині. Родиню Дьобрих можна ставити прикладом для всіх українців, як таких справжніх громадян України, волонтерів, що треба робити сьогодні, тому що сьогодні там країна переживає війну. Перша їх допомога з початку повномасштабного вторгнення – це організація побуту внутрішньопереміщених осіб. Через них пройшла не одна сотня переселенців, які, можливо, поїхали далі, хтось залишився тут, на території Приютівської громади. Ну і безпосередньо це була фінансова допомога на придбання обладнання для наших військових. Так, німці за походженням стали невіддільною частиною України, які своєю щоденною нелегкою працею, добрими справами і щирою молитвою наближають нашу перемогу. Моя просьба – це моє серце, що Україна просто йде на коліно, просить Господь прощення долги і просить, що Він дає милость і дає мир. Also это имени Иисус, потому что другой просьба мне нет.